Idziesz. Yes. Зістіл же сам дома, чому став інше, що буде робити? Може си так єдине курат гоні? Так, відповідь мені просим, нехай не сум сам. Відповідь мені просим, рад за себе, я мой вібратор. Шанса потом прийде, хто ж вас живе. Прийде старка на твої двері, увіді враги. Старка солік залажний, не поту напад його. Відповідь мені просим, нехай не сум сам. Відповідь мені просим, рад за себе грав мой вібратор. Дякую.